Так, сьогодні, нарешті, останнє, що ми зробили з оригіналів. Це в нас були мережі та потоки по мережах. Ось. Так, ну, одразу визначені. Мережі ми будемо називати орієнтований граф спеціального виду. Це буде впорядкована трійка. До вершин та ребер додається ще спеціальна функція, яка зветься функцією потужності або функцією пропускної здатності. І нас повинні виконуватися такі умови. Перше. В цьому графі повинен існувати рівно один стік і рівно одне джерело. Я нагадаю, що джерело – це вершина, з якої ребра лише виходять, а стік – це вершина, в яку ребра лише заходять. Далі. В нашому орографі не повинно існувати антипаралельних ребер. Тобто ребра, які йдуть в різні боки з одної пари вершин. Ось така ситуація забороняється. І третє. Наша функція потужності. Це певне відображення з множини ребер на дійсні числа та символи скінченності, яке задовольняє таким вимогам. Для довільного ребра УВ ця функція повинна бути невід'ємною і якщо функція потужності на заданому ребрі дорівнює нулю, то це означає, що такого ребра не існує. Тобто це ребро може бути наявне, намальоване на графі, але якщо я встановлюю йому пропускну здатність 0, тому можна вважати, що його там нема. Ма? Ні. Добре. Тепер що таке потік? Це не було нарешті. Значить, нехай в нас є певна функція. Ребер у дійсні числа. І ми для кожної вершини визначимо ось таку величину. Це буде сума по всіх вершинах V. Таких, що ребро УВ виходить із вершини У від цієї нашої функції. І на сума у всіх ребрах, які заходять у вершину У. А, так, ще я малюю, не те я малюю. Тут ребра і тут ребра. Тобто я беру все, що виходить з моєї вершини і віднімаю все, що заходить в мою вершину. Фізики називають таку величину дивергенція. Я напишу
Але ну, це не так важливо наразі, як воно зветься, як те, що вона означає. Тобто ця дельта, вона каже нам про певний дисбаланс. Що у вас може виходити більше або заходити, або навпаки, заходити більше, ніж виходити. Відповідно. Потоком ми будемо називати відображення R. Визначено на ребрах нашої мережі, яке задовольняє двом властивостям. Величина потоку не перевищує пропускної здатності даного ребра. При цьому значення самого потоку є невід'ємне. І по-друге, в усіх вершинах, окрім початкової та кінцевої, тобто окрім джерела та стоку, у вас дивергенція потоку дорівнює нулю. Тобто скільки вийшло, стільки повинно заходити. Ось. Ням? Ням. Які ви знаєте приклади мережки з потоками? Ну, по-перше, із назви. Беремо, болючий приклад, систему водної комунікації міста Києва, так? Це у вас певні ноди, це у вас труби між ними, і по цих трубах щось тече. Щось. Ну, іноді це гаряча вода, іноді. І відповідно, у вас є насосні станції, які закачують туди цю воду, так? І є споживачі кінцеві, які цю воду викачують з цієї системи. Ось, якщо у вас в якомусь вузлі накачується більше, ніж викачується, то що там відбувається? Вибух, і система розвалюється, так? То треба, щоб там завжди баланс сходився. Так само, ну, система нафтогонів та газотранспортних мереж. Знову, тут слово «потік» має буквальне значення. Так само, ну, згадуємо закони Кірхгофа, у вас є електричні ланцюги, і в кожній точці сума токів, що заходять, повинна дорівнювати суму токів, що виходять. І є у вас генератори, з яких ток лише виходить, так, і заземлення, яке ток лише заходить. Це система інтернет-трафіку знов-таки. Ну, воно повинно передавати рівно те, що в нього заходить і виходить. Так? Ну, але там ще дозволяється петлі, щоб воно там трошки затримувалось. От, не одразу виходить. Ну таке. Ось. Відповідно, яка задача мене буде цікавити з усіх цих практичних застосувань? Ну, який максимальний потік можна зафігачити у дану мережу із даним набором пропускних здатностей на кожному ребрі? Що це значить максимальний потік? Добре питання. Величиною потоку ми будемо називати те, що виходить з джерела. Ну, за визначенням, це буде сума величин потоку, який виходить з джерела, мінус те, що заходить з джерела. Але в джерело в нас нічого не заходить, тому це нуль. Залишається лише те, що виходить. І ось я хочу, щоб в мене виходило якомога більше, по всіх вузлах транспортувалося, і потім заходило в мій стік. Ну, в такому, такій самій кількості, які в ньому вийшли. Тобто я хочу знайти такий потік, для якого ця величина буде максимальною у наших системах.
Так, але перед цим два зауваження. Чому я розглядаю мережу саме такого виду? Тобто чого, ну, знову таки, у всіх прикладах, які я наводив, там джерел було багато. Істоків також було багато. То у вас багато насосних станцій і ще більше користувачів, які цим користуються. Ось. Чому ми забороняємо антипаралельні репи? Ну, бува ж таке, що у вас дві труби, одна качає нафту в один бік, а інша в зворотній бік. Ну, бува, так. А, значить, зауважу. У нас довільний орграф можна перетворити у мережу. Ну, за умови, що в ньому є хоча б один стік і хоча б одне джерело. Як ми це робимо? Ну, припустимо, що в нас є декілька джерел. От S1, S2, S3, і з них щось таке виходить. Я додаю до графу ще одну вершину. Це так зване фіктивне джерело. Поєдную його ребрами з усіма джерелами, які в мене є, і ставлю, що тут пропускна здатність дорівнює нескінченності. Таким чином, всю сумарну потужність, яка може вийти з цих джерел, я закачую в оце фіктивне джерело. Я одержую орієнтовний граф з одним джерелом. Так, ну, так само я можу зробити орграф з одним стоком. Якщо в мене тут є декілька стоків, які в нас вершини, ну, ребра лише заходять, я додаю тут ще один фіктивний стік, поєдную його ребрами від всіх стоків, що в мене були, і знову ставлю, що тут потужність дорівнює нескінченності. Друге, що робити, якщо в мене є антипаралельні ребра? Ну, якщо в мене є ось така ситуація, і тут ребро певної потужності С. Тоді я беру його і розбиваю спеціально введеною вершиною на два ребра. І це перше ребро залишається, а тут буде одне ребро і інше ребро. І потужність ставлю однаково. Відповідно, з точки зору потоку, що у вас така ситуація, що у вас така ситуація, воно буде прокачуватись однаково. Тому що ця вершина з'єднує лише ці два ребра і все, більше вона ніде не фігурує. Але так я можу позбутися всіх антипаралельних реб. Добре. Тепер дивіться, як можна шукати потоки максимальної длини. Максимального значення. Значить, нехай в нас є певна мережа, і ми на ній побудували певний потік. Тоді я можу подивитись, де ще можна цей потік збільшити. Для цього мені потрібно побудувати так званий залишковий граф, залишкову мережу. Нехай в нас те, це потік. І я можу побудувати спеціальний орграф, він не буде мережею в нашому визначенні,
Але він буде показувати, що ще можна змінити в цьому потоці. Ще з вами залишкова гра, бо це те, що залишилось на наших ребрах, що ще можна побудувати. Значить, множина вершин співпадає. Ребра інакші? А? Ребра інакші буде? Так. І для кожного ребра графу G я додаю до графу G штрих не більше двох ребер. Значить, які це ребра? Це буде ребро у V, якщо потужність залишкова потужність на цьому ребрі буде строго більшою нуля. Тобто це максимальна кількість потоку, яку можна прогнати по цьому ребру, це те, що ми зараз по ньому проганяємо. Якщо ця різниця строго більшою нуля, то можна ще щось прогнати. Ну і тому... Юрій Володимирович, а дивіться, там не FU, не VU. Отам, де віднімаємо. Ні, це в тебе ребро у V. Ну, ти можеш прогнати по ньому 10 нафти, а проганяєш зараз 8. Та ще 2 нафти можна прогнати. Потім так вийдемо на сотні тисяч. А більш того, я додаю ще зворотнє ребро. В нашому графі G цього ребра не існує, бо у нас нема антипаралельних ребер. А я його додаю. І потужність його буде дорівнювати кількості поточного потоку, якщо це строго більше нуля. Значить, ще раз, якщо тут нуль або тут нуль, ми цих ребер не додаємо. Якщо тут щось є, то додаємо. Так? Ну і відповідно, вам треба щось намалювати. Тут проблема в тому, що приклади вони такі. Доволі громіздкі або доволі примітивні. Я, мабуть, буду примітивний приклад малювати, так? Тобто, якщо у вас є примітивна мережа, що має вигляд шлангу, і потужність цього ребра 10, а цього ребра 5, і в мене є потік, який тут проганяє 8, і тут проганяє... Так. Так, ну давайте для прикладу. Поставимо ось так. Тут він буде проганяти 5, тут він буде проганяти 0. Ось такий в мене потік. Чому такий? Тому що потік — це довільне відображення з ребра на числа. Згадав такий, так? Значить, це в нас наша мережа G. Для неї я будую залишкову мережу. Значить, вершина S, вершина V1, вершина V2, вершина T. Значить, у цьому ребру SV1 буде відповідати два ребра. І потужність ребра SV1 буде 10 мінус 8. Це скільки можна прогнати від S до V1 ще. Потужність зворотнього ребра це буде 8. Для цього ребра прямого ребра у вас існувати не буде, тому що тут вже заганяється максимум. Тобто у вас 5 можна загнати, 5 ще заганяється. Тобто прямого
не буде нічого. Але буде існувати зворотнє ребро потужності 5. Бо зворотнє визначається цією величиною. Так? І нарешті цьому ребро. У вас буде існувати пряме ребро потужності 7, тому що тут можна перегнати 7, а ви не перегоняєте нічого. Але не буде існувати зворотнього ребра, тому що потік по цьому ребру 0, і там нема що зменшувати. На. Ось. Тобто ще раз, ці прямі ребра нам потрібні для того, щоб ще більше загнати по цьому ребру. А зворотні ребра... Ще раз, можете пояснити? Що саме? Ну, от ми намалювали мережу. Це мережа, так? Це у нас потужності, це потік, який на ній визначає. Так, а що справа? Справа — це колишкового ребра. Тобто я для кожного ребра будую два ребра, туди і так, ну, і назад. Назад, так? Але ребра, які йдуть туди, вони визначаються різницею між максимальною потужністю та поточним потоком. А зворотні ребра визначаються величиною поточного потоку. В сумі маєш це, максимальну здатність. Причому, якщо в тебе пряме ребро вже насичене, тобто ти не можеш збільшити на ньому потік, то і ребра тут не буде. І зворотнє ребро, якщо в тебе нема потоку, то і зворотнього ребра. Ага, все зрозуміло. А може бути, що і не того, і не того? Може. Якщо в тебе потужність ребра 0, і зафунок, так. Ну і відповідно потік повинен бути нулем, бо потік обмежений нулем знизу і потужністю зверху. Ну але це значить, що там просто немає жодного ребра і нічого не існує. Так ось, нам зворотні ребра потрібні для того, щоб в разі необхідності зменшувати потік. Бо було так, що ви берете найпотужніший канал і по ньому фігачите максимальний потік, а він доходить до найближчого тупіка і там зупиняється. Бо далі йти нема куди. А треба обійти. Ну ти оцей потік повинен зменшити і пустити його обхідними шляхами. Ось. Так от дивіться. Якщо в нашому графі вже штрих буде існувати орієнтований ланцюг від S до T, то ми знайшли такий шлях, на якому можна збільшити потік у нашому оригінальному графі G. Давайте ми його позначимо якимось L. Значить, мін по всіх ребрах, які належать нашому шляху L, оцієї додаткової потужності. То ще раз, залишковий граф каже нам, що існує певний шлях, для якого виконуються всі умови потоку, тобто дивергенція в усіх проміжних точках дорівнює нулю. Ось. А потужність там не нульова. Ну, вона може бути різною на різних ребрах, але ось там є певне ребро з мінімальною потужністю. От на цю величину я можу збільшити потік в оригінальному графі. Тут би вам приклад якийсь намалювати. Так. Давайте знову условний. Скажімо, є у вас така мережа, так? Значить, припустимо, що пропускні здатності всіх ребер дорівнюють одній величині. Четвірці. Ось. Припустимо, я створю... Ні, давайте так. За четвірці, але тут це дорівнює двійці. На чому би ні? Так? Значить, я пускаю потік, який ось тут дорівнює
чотирьом, тобто тут дорівнює чотирьом, тут він повинен дорівнювати двом. У мене тут дивергенція не сходиться, тому я повертаю її на 2. Ну, а тут я ставлю 0. Так? Ось. Чи можу я збільшити цей потік? Звісно, можу. Як я це можу? Я будую залишковий граф. Це буде S в 1, тут буде потужність C' дорівнювати 2, значить це 4 мінус 2, це скільки ще можна сюди загнати, це 2, скільки там зараз загиняється. Так? Далі. Так само від V1 до V2, тут ще 2, по 2 одиниці можна прогнати. А можна дві одиниці зменшити. Це зворотні рекомендачне. Та що ж таке? Від V2 до T. Ага. Значить, тут ребро потужності 2, про якому йде потік 2. Тому такого ребра тут не існує, але можна зменшити його, якщо необхідно. Ось. І що ще? Є вершина V3. Значить, тут потужність буде 4, тому що потік дорівнює 0, а потужність в оригінальному графі 4. А зворотнього ребра нема, тому що потужність потоку дорівнює 0. Ну і так само тут буде потужність 4, а зворотній не буде, тому що там потік дорівнює 0. Чи існує в мене в залишковому графі маршрут від S до T? Існує. Я йду сюди. Я йду сюди. Я йду сюди. Так? Яка буде мінімальна залишкова потужність на цьому ланцюгу? 2. Тож маємо дельта дорівнює 2. І тому я можу наш потік збільшити. А власне, до цієї вершини я додаю цю двійку, держу 4. Так? До цієї вершини, до цього ребра. Я додаю плюс 2, одержую 2. І до цього я додаю 2. І одержую 2. Ням? Після того, як я збільшив наш потік, у вас перемальовується залишковий граф. Скажімо, в ньому зникає ось це ребро. Бо у вас інший потік, і ребра будуть визначатися іншим шляхом. Ось. Значить, я перемальовую залишковий граф і дивлюсь, чи залишились ще ланцюги від S до T. Якщо залишились, я можу ще збільшити потік. Тобто, бачите, тут я як зробив? Я спочатку запустив потік напряму. Так? Ну і тут потік потужності 2 вийшов. Потім я знайшов ще обхідну ланку і запустив ще додатковий потік довжини 2. Я міг би запустити потік потужності 4, ось так, то тут би були F дорівнює 0. Тобто весь потік загнав би цим маршрутом. Це був би інший потік, він також був би максимальний. Тобто максимальних потоків у нас може бути декілька. Ось. На. Ну, тут дуже проста зрозуміла ідея, але ну, там, технічна реалізація в плані програмування, вона може стикнутися з певними, навіть не складнощами, громісткостями. Ось. Ну і залишається питання. Якщо у вас є мережа, яка задана у вигляді орієнтованого графу із потужностями кожного ребра, то до якої величини ми взагалі можемо нагнітати цей потік? Тобто коли в мене виявиться, що в залишковому графі вже не буде існувати маршрутів від джерела до стоку? Більше, ніж джерело.
Там тоді, що джерело я тут нічим не обмежу. Так? Ну тут може виходити декілька ребер. А може, як у випадку, коли в тебе декілька джерел, то там всі ребра мають нескінченну потужність. Вона може виплескувати скільки завгодно. Що мережа тільки одне джерело. Ну, якщо в тебе в мережі декілька джерел, ми створюємо ефективне джерело. Так? І там, типу, потужностям цих ребер нічого не скажеш. Ось. Але виявляється, що можна оцінити. Можна навіть алгоритмічно побудувати максимальні потіки з його величиною. Ну, власне, це ми зараз будемо робити. Але для цього нам знову потрібно декілька визначень. Пам'ятаєте, що ми робили минулої лекції? Ми брали об'єкти, які нам потрібно шукати, і замінювали їх на протилежні. І шукали їх. Розглянемо розбиття множини вершин на дві підмножини. Так, що ваше джерело належить одній множині, а стік належить іншій множині. Тоді ребра, які з'єднують ось ці множини S та T, ми будемо називати розрізом. А власне, СТ-розріз – це така множина вершин, яка визначається таким чином. Значить, множина P+, це множина всіх таких ребер, які виходять з S до T. Так, щось, мабуть, треба домалювати. Можна існуючих ребер, які виходять за СТП. Можна П мінус. Це множина всіх ребер, які йдуть навпаки. Ну і наш розріз – це просто об'єднання цих двох множин. Тобто ще раз, якщо ви розбиваєте множину вершин на дві підмножини, то розріз – це просто всі ребра, які їх поєднують між собою. Чи в один бік, чи в інший. Чи міняється петлюс від того боку? Ребра йдуть в різні боки. Там одна. Ні. Подивися. Графові одна. Якщо в тебе S, а оце T, то ребра, які йдуть сюди, це петлюс. А ребра, які йдуть сюди, це по мінус. Yeah. Ось де відповідно я можу визначити потік через розріз. Сумарний потік по всіх ребрах нашого розрізу. Ну і так само я можу визначити окремо потік, що йде туди, і потік, який йде звідси. Звідти. Так. І так само я можу визначити загальну потужність. Так само я можу визначити потужність окремо туди та потужність звідти. Ну, я напишу, що то є сума, але тут зрозуміло здається, як воно визначається. Зрозуміло? Ні. Ну, якщо FP – це сума всіх ребер, що належить P, то F і P+, це сума всіх ребер, які належать P+. Математика. Ось. Лема перша. Для довільного СТ-розрізу і довільного потоку у графі
вас виконується співвідношення. Величина вашого потоку – це різниця між тим, що біжить у сторону стока через сильний тиск, мінус те, що повертається в зворотній бік. Ну, інтуїтивно воно повинно бути зрозуміло. Тобто ви викачуєте з себе щось, потім дивитесь на перетині, і різниця того, що біжить в один бік, мінус те, що біжить в інший бік, ну, воно повинно збігати з тим, що ви в цю мережу закинули. Да? Давай. То нехай це у вас множина S. Так. Десь тут є початкова вершина S. Розглянемо суму всіх дивергенцій вершин в цій множині. Ну, по-перше, чому вона дорівнює? Якщо F – це потік, то в кожній вершині V дивергенція дорівнює нулю, окрім вершини S. Так? Да, давайте буде хоч якусь реакцію. Вітаю! Хоча б. На початку семестру ви някали активніше. У нас не було більше розцінки. Законових чисел, так? Тобто всі ці дивергенції дорівнюють нулю, окрім дивергенції вашого початку. Ну, а вона за визначенням є величиною потоку. Так? З іншого боку, кожна дивергенція – це сума значень потоків на ребрах. Причому, якщо ребро входить, то потік береться з мінусом, а якщо виходить, то із плюсом. Якщо у вас є ребро, яке повністю належить множині S, тобто і початок, і кінець належить S, то ми маємо плюс... Плюс значення потоку по цьому ребру у дивергенції до кінця, та мінус у дивергенції початку. Відповідно, загальна сума буде 0. І це ребро вам нічого не дає. Оцю суму. Ні? Да? Ні. Добре. Тепер розглянемо ребро, яке виходить за межі нашої S. Тоді воно буде рахуватись лише у дивергенції V2, з яким знаком? З плюсом. Те, що виходить, все йде з плюсом. Значить, у вас V2 у 2. Добре. V2 належить S, а у 2 не належить S. Маємо плюс F V2 у 2. Дивергенції кінця, і загалом по всіх таких ребрах, що ми маємо, потік через розріз по плюсу. Да? Тобто тут в мене загалом 0. Загалом це буде сума потужності по всіх ребрах, які виходять за межі нашої множини. Ну, відповідно, якщо розглянути ребро, яке лише заходить у множину S. Так, для ребра.
3 в 3, де в 3 не належить S, а у 3 належить S. В3 у 3. А, так. Добре, дякую. А, тут ми маємо мінус значення потолка. У дивергенції кінця. І загалом будемо мати мінус F від P мінус. Ну, відповідно, якщо просумувати всі ці величини, то одержимо власне значення величини від бульвара. Її можна називати законом збереження потоку. І вона каже нам, що стільки, скільки ви випустили з вершини S, з джерела, то рівно стільки буде заходити у стік. В потоці не може щось виникнути посередині, або щось містично зникнути. І це наші математичні потоки відрізняються від реальних фінансових потоків. Ну, знов-таки, математика — це думка про абстракції, так? Для нас це ідеально. Ну, у вас — можливо. У фізиків все ідеально. Я кажу, які фізики — це ідеально. Ні, у фізиків не все ідеально. Там є ідеальні моделі, а є неідеальні. Розглянемо таке розбиття, коли у множині t є лише ваш стік, а s — це буде всі інші вершини, окрім стоп. Ну тоді, за лемою 1, ми маємо що? Що у вас величина потоку — це з одного боку за визначенням дивергенція джерела. З іншого боку, це різниця значень потоку по цьому розбитті. Але оскільки ваша частина Т складається лише зі стоку і ніяких ребер з неї не виходить, тобто це дорівнює нулю. А fp мінус — це буде просто сума по всіх ребрах, які заходять у стік. Ну і за визначенням це, власне, буде дивергенція стоку, але зі знаком мінус. Тому що він тут є. А що fp з плюськом до рівня нулі? Ну ще раз, за визначення. От є в тебе одинокий стік, так? А тут є джерело і все, що окрім стоп. І ребра всі йдуть ось сюди. От P плюс. P плюс і кажу, це P мінус. А от. От якраз P мінус у нас не існує, бо в нас нема жодного джерела, яке б йшло зі стоку в зворотній бік. Так, то це дорівнює нулю.
А по плюс це буде сума потужності по всіх ребрах, які виходять зі стоку, мінус сума потужності. Щось я заплутався. Значить, дивіться ще раз. Значить, це сума по всіх ребрах, які заходять. Так? А чому дорівнює дивергенція Т? Значить, це буде сума потужностей, сума потоків по всіх ребрах, які виходять з Т, а з Т не виходить жодного ребра, мінус сума потужностей по всіх ребрах, які заходять у Т. Ось. Тобто дивергенція дорівнює мінус на цій сумі. Відповідно, ця сума дорівнює мінус дивергенція. Я зробив дві помилки, і вони компенсували одна одну. Це нижній писак? Ну, напишіть. А там мінус перед дельта R? Так. Ні, вище. Там так, мінус. Залишається. Залишається. Перед сумою стерла, а там залишиться. От так. Ну тому що... Ще раз, я зробив дві помилки. Я на те прирівняв до нуля, я на там поставив мінус. То дивіш! Ну ось. Ще раз, оце дорівнює нулю. F від P плюс – це просто сума потоків по всіх ребрах, які заходять у Т. А дивергенція – це мінус сума потоків, які заходять у Т. Ось. Найпростіша лема в сьогоднішній лекції. На факт. Ні. А закінчиться, коли я цього захочу. Перерва буде? Там мало? Так. Ну, якщо чесно, то трохи. І так, він у нас так сидять. Лема 3 майже очевидна. Для довільного потоку і довільного розрізу P величина потоку не може перевищувати загальну пропускну здатність цих ребер, що йдуть від S до T. Величина потоку – це різниця потоків туди та потоків навпаки. Але потоки в нас за визначенням невід'ємні, тому ця величина невід'ємна. Тому якщо я її викину, то вона лише збільшиться. Так? З іншого боку, потік на кожному ребрі не може перевищувати його пропускну здатність. Кінець доведення лем. От хід такий. Ти ж розумієш, що це лише підводка. Тобто дивіться, маска, розріз – це поняття, яке в певному сенсі діаметрально протилежне потоку. Тобто потік – це коли ми беремо і максимально приштовхуємо з нашу мережу нафту, так? А розріз – це ми беремо і звужуємо наш потік. Тобто ми підбираємо такі ребра і дивимося, скільки можна загнати через ці ребра. Ось. Тобто ми знову маємо певну мінімаксну конфігурацію, оскільки це нерівність виконується для довільного потоку і для довільного розрізу.
маємо ще максимальне значення потоку, яке в нас існує. Завжди буде менше. Мінімальне з усіх можливих пропускних здатностей по всіх розрізах, які в нас є. Теорема Форда-Фалкерсона, яка каже, що насправді там виконується пропускна здатність загальна в один бік. І якщо ми знаходимо розріз, в якому ця величина мінімальна, то назавжди існує потік, який буде досягати цієї величини. В природних конструкціях це відбувається автоматично, тому що природа розумна. Вона одразу робить так, як хоче. Як потрібно. А нам, людям, потрібно ще щось багато. Давайте. Ну, нехай в нас F – це максимальний потік. Зараз ми доведемо, що в графі існує такий розріз, до якого величина цього потоку, власне, дорівнює максимальній пропускній здатності в один бік. Що ми робимо? Перше. Будуємо залишковий граф G'. Алгоритмом визначено дві дошки тому. Це будуть всі вершини, які досяжні з вашого джерела у графі G'. Тоді що можна сказати про множину S велике і вершину T? Так ось, якщо F – це максимальний потік, то вершина T у залишковому графі повинна бути недосяжною з S. Тому що якщо вона досяжна, то в мене є орієнтований ланцюг, і я можу збільшити потік. Так? А потік в мене вже максимальний, його не можна збільшити. Тобто маємо, що S – це буде не всі вершини, а певна множина вершин, і стік до цієї множини вершин не належить. Тому множина S робить нам розбиття множини вершин. Звідси ми маємо, що у вас ця множина буде не порожньою, і, відповідно, ваш стік буде їй належати. Да? Відповідно, ми можемо розглянути S-розріз згідно визначення. Так? Нам повинно бути, щоб це було розбиття множини вершин,
і джерело належало цій множині, а стік належав цій множині. Це відбувається. Дивіться. От у вас є ребро в цей бік. Що можна сказати про значення потоку на цьому ребрі? Як ви думаєте, чому воно дорівнює? Якщо воно не насичене, то в залишковому графі буде існувати таке саме ребро. І вершина В буде досяжна з нашого джерела, і вершина В повинна входити в множину С. Бо ще раз, множина С – це всі вершини досяжні з нашого джерела у залишковому графі. Тобто якщо потік буде менший за потужність, то в залишковому графі це ребро існує, і вершина В є досяжна. А вона не є досяжна. Так? Згодні? Далі. Розглянемо зворотне ребро. Що можна сказати про його потік? Наскільки не насичено? Там потік повинен дорівнювати нулю. Тому що якщо він не дорівнює нулю, то в залишковому графі існує зворотнє ребро з заявленою потужністю, і відповідно ця вершина знову буде досяжна з С. А вона не досяжна. А? Якщо у вас F – це максимальний потік, то в мене, виявляється, буде існувати таке розбиття, в якому всі вершини, всі ребра в один бік будуть насиченими, а всі ребра в зворотній бік взагалі не будуть нести жодного потоку. Відповідно, за лемою 1 маємо, що величина цього потоку буде дорівнювати. Різниці потоків в один бік та в інший. Але в нашому випадку F від V плюс, ну, кожен потік співпадає з потужністю. Це буде просто C від P плюс. А в зворотній бік тут буде 0. Ну і все. Тобто для максимального потоку ми вказали, що існує такий розріз, для якого його сумарна пропускна здатність буде дорівнювати величині цього потоку. Там досяжно написано? Досяжно. Да? Можна ще раз. Значить, ну там вже автомат. Так, добре. Останнє речення. Значить, що нам дає теорема Форда-Фалкерсона? Значить, занотуйте. Значить, теорема Форда-Фалкерсона дає нам не тільки верхню межу для значення потоку. Ну, ця величина, вона не залежить від того, який ви потік задаєте. Воно залежить лише від того, як розставлені пропускні здатності наших ребер. Відповідно, вона обмежує максимальне значення потоку, яке є. Теорема стверджує, що якщо в мене є таке обмеження, то завжди існує потік
який має таку потужність. Тобто це дійсно максимально досяжне значення величини потоку. Більш того, це все пишіть. Да. Теорема Форта-Фалкерсона дає нам не лише верхнє обмеження на значення потоку. Дає. Верхнє обмеження на значення потоку. Вона ще доводить, що такий поток буде існувати. Верхнє обмеження на значення потоку. Обмеження – значення верхнє. Вона ще заводить. В який момент часу ви стали дублімітерно записувати все, що я кажу? А зміст, обробка текстів, семантичний запис, скорочення. Ще раз. Теорема дає нам верхнє обмеження на значення потоку. Значення величини потоку, кажу. Не лише. Але окрім цього, вона ще доводить, що такий поток буде існувати. Потік. Так. Тобто, якщо у вас є ось така величина, яка залежить лише від графу, від мережі нашої, більш нічого, то в цій мережі буде існувати такий потік. І більш того, вона вказує, як його буде. Тобто беремо і встановлюємо значення всіх потоків у нуль на кожному реблі. Будуємо залишковий граф. Шукаємо в цьому графі ланцюг від S до T. Як? Пошуком глибини. Чого? Якщо ми знайшли цей ланцюг, то ми можемо збільшити потік. Ну, знаходимо тут ребро мінімальної потужності і збільшуємо потік на ось це значення. Тобто, якщо цей ланцюг є, то збільшуємо потік і повертаємось на пункт 2. Потрібно повертатись, тому що якщо ми збільшили наш потік шляхом додавання цієї мінімальної потужності, то цей ланцюг у залишковому графі зникає. Бо ми в ньому вилучили щонайменше одне ребро. Граф же штрих перебудовується, але там може існувати інші ланцюги. То шукаємо ще ланцюга. Ось якщо такого ланцюга немає, то цей потік, який ми таким чином побудували, він буде максимальний. Чому? Тому що дивись теорему. Дає спосіб досягти цієї рівності. Зауваження друге. Існують значно більш ефективні алгоритми пошуку максимального потоку. Але їх ми розглядати вже не будемо. Коли вам це знадобиться, відкриваєте Кормана, і там все це розписано. Ну, все знадобиться. Ще раз. Існують більш ефективні алгоритми пошуку максимального потоку. Взагалі лише однієї великої теми. Це розфарбування графів та хроматичних чисел. Ну,
Це через обмаль часу, через те, що ну, воно не так буде вами затребоване в наступні роки, як все те, що я вам розказував в рамках цього року. Ну, ви знаєте, що робити. Є Харарі, є Оре, є Андерсон і Хаггарті. Ось. Якщо вам це знадобиться, то ви знаєте, де це шукати. Але на цьому ми завершимо. Ха, знайди мене. Світ шукав мене, то не спіймав. Дякую за увагу, до наступної пари. 12.00 пари.